Друзі, всім привіт! І сьогодні я хочу розповісти вам про ідею самого вокального тренажеру і що це взагалі таке, тому що більшість, хто фоловить мене на усіх моїх соціальних мережах, на YouTube, усі мої студенти, вони плюс-мінус орієнтуються, що це таке, але є люди, які, в принципі, бачать це, взагалі не розуміють, що це, навіщо це, яким чином воно допомагає. І сьогодні я якраз хочу розповісти вам про ідею цього вокального тренажеру. Чи в чому суть? Дивіться, суть в наступному. Коли ми співаємо, говоримо, використовуємо будь-який тип фонації, у нас є певний підзв'язочний тиск під зв'язками, і у нас також є надзв'язочний тиск. І таким чином має утворюватись певний імпеданс. Рівень підзв'язочного тиску, в принципі, ми можемо контролювати, а от рівень надзв'язочного тиску це дещо така не зовсім контрольована нами історія, принаймні для тих, хто тільки починає, або ж для тих, в кого виникають якісь певні проблеми. Якщо ви занадто тиснете, якщо ви занадто велику вагу піднімаєте наверх, якщо у вас певні проблеми, ви захрипаєте дуже часто після використання вашого голосу, якщо у вас якісь, можливо, натяки навіть на вузли, ця річ, безумовно, виступить в ролі реабілітації. Поясню чому. Тому що ось ця частина заповнена водою, і таким чином, коли ми вокалізуємо через трубку, ми отримуємо зворотній опір, негативний тиск. І таким чином ми отримуємо більш збалансований варіант підзв'язочного та надзв'язочного тиску, що допомагає тримати наші зв'язки зімкненими, тобто скомпресованими, без надзвичайних і зайвих зусиль. Тобто без тієї тисняви, тобто коли включається непотрібна для нас мускулатура. Тобто таким чином прокачується і отримуємо ми контроль над тією мускулатурою, яка нам потрібна. Я неодноразово повторяюся, що це щитовидно-персневидна і щитовидно-черпаловидна мускулатура. Два основних типи мускулатури гортані, які впливають на нашу компресію та впливають на зміну пічі, висоти звуку. Безумовно, я не кажу, що зовнішня мускулатура гортані повністю має бути відсутня, тому що, якщо ми сповідуємо більш сучасний варіант співу, подивіться на будь-кого, хто співає, не знаю, і белтить, використовує белтинг. Це рок-вокалісти і поп-вокалісти, це і Ріана, і Бійонсі, і Корі Тейлор з Сліпнот, і ну, будь-хто, ви бачите певну активність зовнішньої мускулатури, і це нормально. Навіть Джої Стіль казала неодноразово про таку річ, яка називається neck anchoring, що означає стабілізація шиї. Це good, але перш за все нам потрібно зрозуміти, яким чином працює основна мускулатура, внутрішня мускулатура гортані. І тоді, можливо, ми можемо при використанні белтингу, більш потужних якихось варіантів змикання, даруйте, розвантажувати внутрішнє за допомогою зовнішньої і тримати це діло в балансі. Так ось, саме тренажер допоможе вам позбутися будь-яких поганих звичок, допоможе вам розминати ваш голос. Тобто, звичайні сирени такого характеру. Буквально 3-4 хвилини допоможуть вам розігрітися перед виступом, концертом, вашим воркаутом, заняттями, будь-чим. Також ця річ допоможе вам зробити заминку після концерту, знову ж таки, там якоїсь рекордингової сесії на студії. Тобто все те саме, тільки назад, вниз. Що дуже важливо для нас. Отже, наступна річ – це те, що цей тренажер допоможе вам сконектити ваш голос. Якщо ви маєте оцю всю історію, ви отримаєте один голос, тому що основний принцип – це сирени, сконекчені на лігато. І ви отримаєте добре сконекчений голос. Плюс це забезпечить грамотний шейпінг, тобто позицію вашій ротовій порожнині, і не тільки в ротовій порожнині, позицію глотки. І навчить вас, що називається, cover the well, тобто, або куперто італійською мовою, тобто, яким чином прикривати голосні. І я вже про це говорив там в якомусь із минулих відео, щоб співати вище, нам, проходячи перший брідж, потрібно дещо прикрити голосні. Тобто, а-і-е-у стають, а-і-е-у, і оця річ, тренажер допомагає нам тримати це в кишені. Не а, а у нас губи більш прикриті і більш... Дивіться, більше простору виникає у нас в глотці, що дуже важливо. За допомогою цього тренажера ви можете працювати також витривалість.
звичайний сустен, якщо ви триматимете дуже довго якусь ноту, там ви можете тримати будь-які ноти, які вам потрібно пропрацювати. Ви пропрацюєте і дихання, сустейн, довжину, опору, стабільність, інтонування, щоб ви не плавали по інтонації. І також потужність, якщо ви будете застосовувати просто сустейн потужно, ви будете прокачувати мускулатуру, що то видно черпаловидну, тобто TA, thyroarytenoid musculature, яка тримає плотно зв'язки. Тобто це в прямому сенсі тренажер. Ось такі от нюанси стосовно цього тренажеру, і я надзвичайно задоволений, що майже практично всі мої студенти вже його отримали, і більше того, він розходиться поза кордоном. Мені надзвичайно приємно, що мій метод працює в інтернаціональному варіанті. Тобто я дійсно щось роблю корисне для світу, і це мене дуже мотивує і дозволяє працювати ще наполегливіше і більше. Словом, ось така інформація для вас, тому якщо вам це потрібно, безпосередньо звертайтеся до мене і ми вирішимо це питання. А це був Алікс, це була інформація про Vocal Gym Vocal Trainer, про цей вокальний тренажер мій. І не забувайте, що нещодавно у мене вийшов курс Vocal Gym, який ви також можете замовити. Він базується якраз на принципі лакс-методу, на принципі часткової фонації, якраз з використанням цього тренажеру. Тому бережіть себе, займайтеся, досягайте успіхів. Все залежить лише від вас. Ви можете досягнути будь-якого омріяного вами результату. З Богом! Папам, це був Алікс. Щасливо!